У зоні антитерористичної операції бойовики активізувалися не лише на Донецькому і Маріупольському напрямках. Причому майже всюди терористи активно використовують важке озброєння. Гарячою точкою залишається населений пункт Широкине. Тут ворог застосовує заборонену зброю. На Донецькому напрямку бойовики обстрілювали наші війська поблизу населених пунктів Піски, Гранітне, Опитне та Авдіївка. А в районі Станиці Луганської та Щастя працювали ворожі снайпери. Активізувалися терористи і не нехтують важким озброєнням на Артемівському напрямку, а неподалік кількох населених пунктів бойовики використовували навіть танки. Противник застосовує 122-мм артилерію та міномети калібру 82 мм. Ці ж види зброї противник застосовував під час обстрілів наших позицій в районі населених пунктів Богославське, Новогородське, Красний Пахар, Широка Балка. А в населеному пункту Ленінське бойовики вели вогонь з танку.